Третій етап національного проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» зібрав найкращі команди з баскетболу Черкаського району у Смілі. Єднання і згуртованість через спорт, повномасштабне вторгнення не повинно ставити на паузу життя дітей. Всебічний розвиток молоді, фізичне виховання, регулярні тренування – це те, що необхідно дітям. За ці можливості завдячуємо всім воїнам України. Всім вітати нашому прекрасному місці. Дуже приємно, що ми приймаємо сьогодні змагання пліч-опліч Черкаського району в нашій базі. Звичайно, хочу побажати всім перемоги, але переможе найсильніше. Щирі слова подяки Збройним силам України і силам оборони, які сьогодні дозволяють нам проводити це свято в нашій країні. Тому переможе найсильніший. Слава ЗСУ, слава Україні! Фінальні ігри мали визначити переможців. За призові місця змагалися по три команди від хлопців і дівчат. Баскетболістки грали у спортзалі ліцею «Лідер». У боротьбу вступили дівчата з Леськівського ліцею, Орловецького закладу загальної середньої освіти Городищенської громади та Канівська школа номер 4. В результаті поєдинків перемогли баскетболістки з Леськівського ліцею. Хлопці зустрілись на майданчику Смілянської школи номер 11. Закинути м'яч до кошика суперника і не дати іншій стороні володіти м'ячем і закинути його у свій кошик – це головне правило баскетболу. В яскравих поєдинках зійшлись команди Чигиринського ліцею, Городищенського закладу загальної середньої освіти номер 1 та Смілянського ліцею «Лідер». За місцеву команду приїхав поболівати і міський голова Сміли Сергій Ананко особисто. Ще з міського етапу пліч-опліч він вболівав за цю команду. Ігри були дуже напруженими, сповненими спортивним запалом. Всі команди були сильними, та все ж лідерцям вдалося здобути переможний кубок. Але переможців та учасників змагань вже під час урочистого нагородження. Цей проект не тільки про спорт, здоровий спосіб життя, а й про дух свободи, який сьогодні виборюють наші воїни. Тепер переможці третього етапу будуть представляти Черкаський район на обласному етапі всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч.